Документ, за яким органи міської влади будували між собою відносини, виявився неприйнятним для нової політики міста. Старий регламент Дніпропетровська, на думку заступника мера Дмитра Погрібова, ще гірший за міську структуру. Документ занадто довгий та складний. Через це оформлення будь-якої процедури, яка стосується містян, незрозуміле простому громадянину. Більше того, підписання угоди за таким регламентом може затягнутись, вдумайтесь лишень, майже на рік. Дмитро Погрібов вважає, що ці процеси мають проходити набагато швидше. Це буде правильно і для людей, і для міського бюджету. Ми зараз працюємо і пропонуємо на найближчій сесії, звісно, приймати новий регламент. Потому что по этому регламенту работать эффективно невозможно. Значит, все процессы будут урезаны во времени в разы. И я на этом буду жестко настаивать, потому что оперативно и качественно заниматься городским хозяйством, имея в руках вот такой вот инструмент в виде этого регламента, просто невозможно.